Насамперед нагадаю, 21 липня цього року на моєму каналі було опубліковано відео під назвою «Чи піде у відставку Андрій Єрмак?». Автор у ньому припускає, що найбільш ймовірною датою майбутньої відставки Єрмака буде 2 вересня цього року. До цієї дати залишається вже зовсім небагато часу. Отож, відставка Єрмака 2 вересня здається неймовірною для більшості. Проте слід згадати, що кілька днів тому про відставку Єрмака не могло бути навіть мови. До того дня, коли ще не вибухнув корупційний скандал, пов'язаний непрямим чином із Єрмаком. Тепер же ситуація така, що для Зеленського стало вкрай вигідним послати Єрмака у відставку. І навіть для самого Єрмака це стало вкрай вигідним. Отож, у тому випадку, якщо Зеленський та Єрмак не скористаються такою нагодою, це буде свідчити про те, що вони обоє нічого не вирішують. Не вирішують нічого, навіть у питанні свого майбутнього. Тепер поясню, чому для Зеленського стало вкрай вигідним послати Єрмака у відставку. Всі ми чудово розуміємо, що 90% всіх претензій до Зеленського з боку народних мас пов'язані із Єрмаком. Але до певної міри і до певного часу Єрмак був навіть вигідним Зеленському особисто. Чому? Бо була можливість списувати на нього всі негативи, які йдуть від Банкової. Була можливість грати в доброго і поганого, в доброго Зеленського і поганого Єрмака. Такий сценарій можна безліч раз знайти в історії. Скажімо, російський цар Олександр І грав роль доброго. І коли з'явилася загроза втрати влади, він поставив правителем Аракчеєва, аби той навів порядок жорсткими методами. Всі проклинали Аракчеєва і благословляли царя, волю якого Аракчеєв виконував. Так само було і з кардиналом Рішельє, якого подібним чином використовував король Франції Людовік XIII, а згодом його вдова Австрійська таким же макаром використовувала кардинала Мазаріні. Але ні Аракчеєва, ні обох кардиналів ніхто не звинувачував у державній зраді, тоді як звинувачення Єрмака у державній зраді, які йдуть знизу, вони йдуть по наростаючій, і їхня загальна кількість рано чи пізно має перейти в якість. Отож, на якомусь етапі вигідний для Зеленського Єрмак став для нього дуже невигідним. Зеленський прогав цей переломний етап, а коли його усвідомив, зробилося вже занадто пізно щось міняти. Тому що в цих умовах відставка Єрмака стала б своєрідним актом підтвердження зради Єрмака, підтвердженням з боку Зеленського. І до самого Зеленського було б багато претензій. Мовляв, навіщо тримав стільки часу оманського зрадника при владі? Тому ситуація з Єрмаком для Зеленського зробилася фактично безвихідною. Послати у відставку не можна. Тримати далі стає дедалі небезпечнішим. Отож, президент Зе опинився, немов Одіссей, між Скіллою і Харібдою. І ось тепер цей корупційний скандал надає йому таку можливість щасливо проплисти між Скіллою і Харібдою, послати Єрмака у відставку під приводом його причетності до корупційної схеми. Мовляв, усі ми люди, всі любимо гроші, і Єрмак не виняток. Так само, як і Кирило Тимошенко, якого я свого часу покарав за цю маленьку слабкість, виявивши свою принципову позицію. Тимошенко мені друг, але інтереси України понад усе. А якщо там хтось говорить, що Єрмак
московський козачок, то я про ці речі, мовляв, сном і духом не знаю. Ось таким чином Зеленський отримав можливість вийти сухим із цієї доволі брудної єрмаківської води. При цьому сам Єрмак не проти піти у відставку, але з однією умовою, аби була обіленою причетність до корупційного скандалу, була оголошеною проросійськими наклепами. І, мовляв, він йде геть лише з однієї причини, аби цей скандал не зменшив постачання зброї Україні з боку західних партнерів. Аби втілити цей сценарій, Єрмаку і Зеленському бракує дрібниці – дозволу з Кремля. Але у тому випадку, якщо в найближчі дні в Кремлі все піде шкереберть, цього дозволу можна вже не питатися. А тим часом з'явилися тенденції до того, що в Кремлі таки все піде шкереберть. Для тих глядачів, які не надто вникали в обставини корупційного скандалу, до якого причетний Андрій Єрмак, коротко викладу деталі, що свідчать про те, що керівник Офісу Президента таки причетний до цього економічного злочину із політичним підтекстом. Склад злочину такий. Міністерство оборони України закуповує зимові куртки для військових у турецької фірми за цінами, які втричі вищі за ті ціни, за якими ця фірма реалізовувала такі куртки іншим замовникам. Відповідальність за цей злочин найперше лягає на міністра оборони Резнікова та його заступника Шарапова, якого Резніков призначив на цю посаду 9 квітня 2022 року за поданням Єрмака. Шарапов намагається виправдовуватися за допомогою відвертої брехні. Але його офіційно ловлять на цій брехні, і склад злочину виявився доведеним. У таких випадках Резніков грає вар'ята, що й мало своє місце, як пригадуєте, із закупівлею дуже дорогих яєць для армії. Цього разу він грає вар'ята лише в одному стосунку, коментує зв'язки бенефіціарів турецької фірми із Єрмаком як звичайне знайомство. Але ці зв'язки таки є бізнесовими зв'язками, а не просто знайомством. Бенефіціарів турецької фірми, яка отримала незаконний прибуток від нашого Міноборони, є два. Бенефіціар номер 2 – племінник нардепа від «Слуги народу» Геннадія Касая, пов'язаний зі зрадником Богослаєвим, на якого він раніше працював. Бенефіціар номер 1, тобто керівник турецької фірми, Роман Плетньов, бізнес-партнер Наталії Меленької, яка є невісткою Світлани Меленької, бізнес-партнерки Андрія Єрмака та його батька Бориса Єрмака. Ось і вимальовується така картина. Резніков, якого Єрмак свого часу зробив міністром оборони, і Шарапов, призначений на свою посаду Резніковим за поданням Єрмака, вирішили віддячити Єрмаку за свій кар'єрний ріст державними грошима, які Міноборони перерахувало в фірмі, що належить бізнес-партнерові, бізнес-партнера Єрмака та людині із клану зрадника і олігарха Богослаєва. Гроші перераховувалися за безпосередньою вказівкою Шарапова, креатури Єрмака. Таким чином злочин виходив від креатури Єрмака Шарапова, наступника яєчного Шаповалова, і прибуток від злочину отримав не лише чоловік, пов'язаний зі зрадником Богослаєвим, племінник Касая, але і Роман Плетньов, пов'язаний із кланом Меленьких, який є частиною клану Єрмаків. Отож тут виникає
правова необхідність звільнити зі своїх посад Єрмака, Резнікова і Шарапова, затримати всіх трьох, а потім вже вести слідство. Але зрозуміла річ, що нічого такого не станеться. У кращому випадку Шарапов звільниться за власним бажанням під благовидним приводом, подібно до того, як це було з Шаповаловим. А Єрмака після цього звільнить Зеленський своїм указом, аби скористатися зручною нагодою зам'яти справу із державною зрадою свого керівника офісу.